Найсильніший чоловік у світі мешкає в Тернополі. Про нього вже зараз. Далі у нашому фокусі особливий чоловік, точніше його руки. Селанин Андрій Пушкар живе і тренується у невеличкому райцентрі на Тернопільщині. Спортсмен, 12-разовий чемпіон світу і Європи армреслінгу. Чоловік упродовж останніх років нікому не програвав у суперважкій вазі. Його правиця, а заодно і ліва рука – найсильніші у світі. Біцепс 50 сантиметрів, передпліччя, так, 41. Ці руки вклали на стіл десятки рук з різних країн. Нині після перемоги вони відпочивають. Андрій Пушкар уже вкотре здобув золото на чемпіонаті світу з армреслінгу. На ліву руку такий гідний супротив дав Фарід Усманлі з Турції. А от такий серйозний суперник, ми постійно з ним боремося, 2005 року. На праву руку Газі Магомед Умаров з Росії. О, дуже сильний спортсмен. 15 кілограмів – одразу всі медалі Андрій вішає рідко. В його арсеналі сотня нагород. Це медаль чемпіона світу 2008 року Канада. Остання медаль досить така гарна. Це з Казахстану. Як зробити руки сильними? На думку Андрія, треба багато і наполегливо працювати. Ми одні. Вагу підіймає навіть удома. Тепер помаленьку ставай. А іноді доводиться й піддаватися. Ready, go. Ну, бачите, чоловіча сила проти жіночої вроді, нічого не варто. Сам він важить 128 кілограмів, їсть багато і часто. У щоденному раціоні білки 10 варених яєць і переважно українські страви. Андрій любить борщ. Звичайно, він має бути з м'ясом, з фасолею. Фасоля – це теж містить велику кількість білків, він дуже любить, це корисно для нього. Любить вареники, любить голубці, любить м'ясо. У маленькому тренажерному залі він і сам тренується, і дітей навчає. Там називається «Мов точки сидя». Його ніхто не може перемогти вже 4 роки, та в нього вже є графік наступних перемог. Зараз готуюся до поєдинку за пояс інтерконтинентального чемпіона світу. Світлана Павук, Віталій Павук, ТСН «Особливий», 1+1.